Доброго вечора усім, хто дивиться «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головні події. Встановити європейські стандарти рівності прав чоловіків і жінок планує Міністерство соціальної політики. Чи готові сільгосппідприємства Тернопільщини до весняної посівної кампанії? Школярі запропонували свій варіант розбудови обласного центру на конкурсі «Майбутній бізнесмен Тернополя». Діти з багатодітних і малозабезпечених сімей змагалися за путівки у міжнародний дитячий центр «Артек» на обласному конкурсі «Таланти багатодітної родини». Сьогодні президент України Віктор Янукович і президент Росії Володимир Путін зустрілися у заміській резиденції російського глави держави Завідово. Мета зустрічі – обговорити співпрацю в газовій сфері, питання атомної енергетики, літакобудування, розвитку регіональних зв'язків, а також співпрацю України з Митним Союзом, повідомляє сайт «Укрінформ». Спільними зусиллями подолати гендерну нерівність закликала українських жінок Наталя Королевська. Мінсоцполітики планує подати на розгляд уряду програму забезпечення рівних прав жінок та чоловіків. Державний документ, за словами міністра, дозволить встановити європейські стандарти у цій сфері та принаймні скоротити розрив у заробітній платі чоловіків та жінок. У рейтингу рівноправ'я серед 135 країн Україна посідає 64-ту сходинку. У світовому рейтингу представництва жінок у владі – 118-ту. За словами міністра Королевської, жінки в Україні очолюють лише 26% малих, 15% середніх і 12% великих підприємств. А розрив в оплаті праці сягає 30-відсоткової позначки. Ми сьогодні опрацьовуємо державну програму щодо забезпечення рівних прав і можливості жінок та чоловіків. І я запросила сьогодні всю громадськість приєднатися до її обговорення, щоб це був не пустий документ, який буде тільки декларувати наші наміри, а буде реальний покроковий план дій. Попри гендерну нерівність, українські жінки все ж тримають гідну позицію в суспільстві, вдало поєднуючи материнство і кар'єру. Приміром, на Луганщині діє своєрідний бізнес-центр для початківців, очолюваний жінкою з багаторічним стажем підприємницької діяльності, а на її виробництві 80% працівники – жінки. Ну, мабуть, в силу того, що я жінка, хоча кажуть, що жінки з жінками не вживаються, я відмітаю напрочь цю гіпотезу і вважаю, що не зависит от того, женщина или мужчина, все зависит от качества человека. Ну так уж сложилось у нас в нашем коллективе 80% руководителей и специалистов – это женщины. Они работают творчески. Одним з питань державної гендерної політики профільне міністерство визначає захист дітей і материнства. Адже жінки, які народили та виховують більше 3 дітей, для України – історична закономірність. Тим паче, коли вони ще й бізнес-леді, як одеситка Олена Ніколаєнко, мати 7 дітлахів. Как вы, украинские женщины, успеваете быть и многодетными матерями, воспитывать 7 совершеннолетних детей, и быть успешными общественными деятелями и бизнес, заниматься бизнесом? Современная женщина, кто она? Деловая бизнес-леди, заботливая жена и любящая мать или грамотный и уверенный политик? Я глубоко убеждена, что женщина в первую очередь должна быть счастливой. Наразі вирішення жіночих проблем в Україні схожі до крапель у морі. Тому зміни можливі лише за умови послідовної гендерної політики на рівні держави. І до новин краю. В облдержадміністрації відбулися збори громадськості, на яких обговорили ситуацію щодо неприйняття обласного бюджету. Відкриваючи нараду, заступник голови облдержадміністрації Петро Гоч наголосив, що фракція ВО «Свобода» в обласній раді блокує прийняття бюджету Тернопільщини, вимагаючи посаду голови обласної ради. Заступник голови облдержадміністрації Василь Гецько проінформував про наслідки неприйняття обласного бюджету. 160 установ та організацій недоотримали повного фінансування. Своєчасно недоотримали допомоги інваліди першої та другої груп. Склалася критична ситуація із фінансуванням станції екстреної медичної допомоги. Подробиці у завтрашньому випуску «Вістей ТТБ».
Про укладання форвардних контрактів на закупівлю зернових культур урожаю 2013 року і до Державного інтервенційного фонду, також про кредитування сільськогосподарських підприємств на проведення комплексу весняно-польових робіт йшлося на обласній нараді, що відбулася у Департаменті агропромислового розвитку облдержадміністрації. Там побував Євген Баров. Озимий клин вважають головним хлібом, бо площі під ним традиційно найбільші, відповідно і частка у валовому намолоті продовольчого зерна найвагоміша. Разом із тим весняний засів для аграріїв теж має неабияке значення, бо нерідко в економіку господарювання дає вирішальний внесок за рахунок високої прибутковості від урожаю посіяних навесні кукурудзи, сої, пивоварного ячменю, соняшнику. Про стан готовності сільгосппідприємств краю до відповідального комплексу весняної посівної кампанії учасників наради поінформував директор департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Андрій Хома. У нас забезпеченість засобами захисту складає всього-навсього 65-66%. Мінеральними добрами ми забезпечені, який район забезпечений нормально, а є райони, які мають забезпеченість дуже проблематичну. Наприклад, борщів 22% всього-навсього і коштів немає. Гусятинський район 33%, Збаразький 33%, Козівський взагалі 6%. 28% Лановецький район, 19% Підгаєцький, всі інші ситуація трошки краща. Ну і Бережани 39%. Звичайно, ви знаєте, що за два останні роки у нас урожайність складає більше 40 центнерів з гектара. Без мінеральних добрив і засобів захисту очікувати такої урожайності в цьому році і в наступні роки ми не будемо мати можливості. Значить, в першу чергу ми повинні думати над тим, як забезпечити нашу рослинницьку галузь поживними речовинами. Знайти оборотні кошти на гарячу пору посівної – головний біль кожного керівника господарства. Традиційно в цю пору свої послуги їм пропонують різні партнерські підприємства та фінансові установи. Зокрема, форвардні закупівлі зерна нового урожаю – найпоширеніша послуга в програмі Аграрного фонду. Аграрний фонд використовує для проплати за це зерно кошти державного бюджету. Причому проплата здійснюється в два етапи. 50% зразу після укладання форвардного біржового контракту, який укладається вже зараз. І друге 50% після поставки зерна на сертифікований зерновий склад. Тільки в нашій області 20 зернових складів, які готові прийняти від вас зерно для аграрного фонду. Таким чином, сільгоспвиробники мають можливість отримати зараз в розрахунку від цієї ціни 50% і профінансувати свої весняно-польові роботи. Прийомка документів закінчується, ну, скажімо так, найближчих тиждень-два. Тому хто має бажання подавати терміново документи, і аграрний фонд задовольнить всі прохання. Важливим джерелом отримання оборотних коштів є співпраця з фінансовими установами краю. Деякі з них вже активно включилися в цю роботу з аграріями. Ми вже перші проекти запустили в роботу. Вже є перші видачі. І на сьогоднішній день у нас процентна ставка для аграріїв 19% без комісій. Ми готові кредитувати як підобігові кошти до 3 років. В окремих районах вже ці питання зрушили з місця, і ми вже перші кредити оформили. Ми готові кредитувати придбання нерухомості до 7 років, техніку до 5 років, при умові вашої сплати 25-30% власними коштами, а інші суму, решту ми доплачуємо за рахунок кредитів. Процентна ставка по всіх видах кредитів на сьогоднішній день складає 19% без комісій. Буде мінятися ринкова ціна, будемо знижувати ще нижче. На 3 роки ми готові кредитувати обігові кошти при умові, що ви маєте можливість надати нам заставу нерухомість по коефіцієнту 1,2 до суми кредиту. Ну, ми ніби і готові до весняно-польових робіт, і показники у нас ніби непогані, і очікування, і самі погодні умови, ситуація ніби дають такі оптимістичні прогнози на цей рік. Я би хотів вам побажати, щоб дійсно організовано пройшла весняно-польова кампанія ця, і щоб ви вийшли з року з статками. Тому всіх гараздів вам і всього самого доброго.
Школярі обласного центру змагалися за звання «Майбутній бізнесмен Тернополя». Це перший конкурс, в якому учасники складали плани стосовно розбудови підприємницької діяльності та залучення інвестицій. Детальніше у сюжеті. Випробування проводилися у рамках циклу альтернативних олімпіад для обдарованої молоді. Конкурс «Майбутній бізнесмен Тернополя» складався з 7 турів, в яких школярі складали міні-бізнес-плани, резюме, виявляли ділову інтуїцію та показували знання з історії бізнесу. Він проводиться в рамках цілого циклу альтернативних олімпіад і конкурсів, які ми запланували для роботи з обдарованими учнями. Суть цих альтернативних олімпіад, в тому числі і цього конкурсу, спрямована на те, щоб максимально використати творчий потенціал, інтелектуальний потенціал наших учнів для роботи майбутньої Тернополі. Щоб вони залишалися у нашому місті, щоб вони любили наше місто, щоб вони були готові служити на благо нашого міста. Основи економіки у Тернополі сьогодні викладають тільки у навчально-виховному комплексі школі-ліцеї номер 9. Навчальний заклад став спеціалізованим з початку цього навчального року. Тут дають знання з підприємницької діяльності ще з початкової школи. Ми працюємо в тому напрямку вже декілька років. І особливий поштовх нам дав наш сусід Тернопільський національний економічний університет, його колишній керівник ректор. І ми саме свою діяльність навчального закладу спрямовуємо в тому руслі. Але, звичайно, що нам треба розвиватися. У нас набагато великі досить плани. І сама оця робота, яка почалася з 1 вересня, для нас дуже важлива. Ви розумієте, що наша держава повністю змінилася і почалася ринкова економіка. Кожна дитина, починаючи вже з 1 класу, повинна розуміти ази економічної діяльності. І саме тому ми створили цей новий навчальний заклад. І всі заходи, які є з 1 по 12 клас, мають таке економічне, фінансове спрямованість. І для нас це є новий поштовх. Школярі переконані, що їхні здібності не лише допоможуть перемогти у конкурсі та самореалізуватися, а й принесуть економічну вигоду майбутнім випускникам. Учасники конкурсу – обдаровані школярі, які своє майбутнє хочуть поєднати з бізнесом. І уже сьогодні будують плани щодо виду діяльності. Я хочу своє майбутнє пов'язати з економічною діяльністю, з підприємницькою діяльністю. Тому саме я прийшла на цей конкурс, щоб подивитися, чи я щось знаю взагалі про економічну діяльність у Тернополі і чи я чогось варта. Цей конкурс для мене проявити себе, показати свої вміння, подивитися, чи я маю можливості до створення бізнесу, чи є в мене шанси стати бізнесменом в Тернополі. Перемогу у конкурсі «Майбутній бізнесмен Тернополя» здобула Христина Цимбалюк, учениця Тернопільської української гімназії імені Івана Франка. Дівчина не лише отримала грамоту та цінні подарунки від членів журі, які і виступали спонсорами, а й виборола грошову премію від клубу обдарованих школярів Тернополя. У минулу неділю в Тернопільському музичному училищі імені Соломії Крушельницької не лише співали і грали на розмаїтих музичних інструментах. Читали гуморески і вірші, танцювали. Вихованці гуртка авіамоделювання з Почаєва привезли зібрану власноруч діючу модель ракети. Тернопільська обласна організація Всеукраїнського союзу жінок-трудівниць за майбутнє дітей України вже вдесяте провела обласний конкурс «Таланти багатодітної родини». За що змагалися діти і хто переміг, знає Валентина Павлишин. Якщо у 9-му обласному конкурсі брали участь 60 дітей, у 10-му змагаються за путівки у Міжнародний дитячий центр «Артек», щонайменше вдвічі більше. Всього 53 чоловік – це музиці, а ще образотворче мистецтво – ще 50. Дуже багато учасників цього року. Свято талантів тривало майже 5 годин. Діти з багатодітних і малозабезпечених родин віком від 9 до 16 років змагалися у номінаціях «Вокал», «Патріотична пісня», «Хореографія», «Музика», «Розмовний жанр», «Образотворче» та «Прикладне мистецтво». Кожен міг показати те, чого навчився. Для того, щоб створити шедевр власноруч, багато коштів не потрібно. Вхід ідуть стара сумка, речі секонд-хенду і навіть шкарлупки від яєць. З них можна скласти мозаїку. Це робиться з маленьких кусочків. Її дуже тяжко робити, бо все ліпиться до пальців. І коли приліплюєш, воно відліплюється. І багато терпіння.
це майже так само, як вишивати. Шанси вокалістів на перемогу зменшуються. Участь у конкурсі бере переможець глядацьких симпатій конкурсу «Голос країни» Роман Сосанчин. В неділю приїхали з Києва на квартал 95, співав 8 березня, бляти нас дивляться по телевізору. Сьогодні тут виступаємо, 7 березня в Заліщиках, 9 березня в Товстому. Їздимо по гастролях. За що варто боротися в цьому конкурсі? Я думаю, за радість людей. Думаю, я заспіваю, кожному буде радісно, легше на душі. Колись так само заспівав на конкурсі хлопчина з Хмельниччини Іван Березовський. Його помітили, навчали у Віденській консерваторії. Тепер він соліст Національної опери України. Конкурсанти кажуть, найважче виконувати власні твори. Піаністка Діана Захарук – юний композитор. Моя вчителька підштовхнула мене і якби запропонувала щось своє придумати. Ну я попробувала, мені сподобалося, як понеслось то взагалі. Ми вже в нашій школі проводимо 6-й рік цей конкурс «Музичний дивосвіт», де діти саме грають власні твори. Так, юні композитори. І Діана була в минулому році переможцем. 2013 рік дитячої творчості в Україні. Чи не найголовніше створити у кожному населеному пункті умови для того, щоб знайти здібних дітей і допомогти розвинути таланти? Можливо, нам везе на добрих, порядних людей, тому що от в сьогоднішньому конкурсі нам дуже допомогли. От представник у нас є міжнародної організації сприяння розвитку медицини. Завдяки їм, завдяки їхній моральній, матеріальній підтримці, ми сьогодні проводимо цей 10-й конкурс. І, до речі, нам дуже добре допомагає обласне управління сім'ї, молоді та спорту. Це теж я їм дуже за це завдячую. Члени журі оголосили – переміг талант. Кожен конкурсант отримав подарунок на згадку. Усі нагороджені дипломами 1-го, 2-го та 3-го ступеня з 2-го по 24 травня поїдуть в Артек, де репрезентуватимуть край у заключному турі конкурсу. Взірець він благородної людини. Під такою назвою в Тернопільському національному педагогічному університеті імені Володимира Гнатюка відбулася святкова академія, присвячена 125-річчю від дня народження видатного українського композитора 20-го століття Василя Барвінського. Докладніше – Ольга Романюк. Його ім'я, що було призабуте, нарешті повернулось забуття. Він пережив свій час гоніння люте і 10 довгих років заслання. Уродженця Тернополя Василя Барвінського називали галицьким імпресіоністом. Він здобув освіту у кращих педагогів Європи, був директором Вищого музичного інституту у Львові, блискучим критиком-публіцистом. Походив із родини, що дала Україні знаних політичних діячів, і був одружений із донькою всесвітньо відомого фізика Івана Полюя. Упродовж багатьох десятиліть про автора дивовижної музики, сповненої витонченої краси, шляхетності, виразу та щемливого причуття, згадували неохоче, а твори практично не виконували. Адже у 1948 році Василя Барвінського, людину напрочуд тонкої вразливої вдачі, за наклепом вислали на 10 років у мордовські табори. Вже у роки незалежності його ім'я повертається до нас. Нині вшанувати пам'ять талановитого композитора Галичини зібралися тернопільські науковці, викладачі, бібліотекарі, студенти. Я собі поставив за мету пропагувати славні імена, ті, які народилися на Тернопілі. Серед них Соломія Крушеницька, ми вже 3 рази проводили всеукраїнські конференції з виходом наукових збірників. До цього належить і Василь Барвінський, ми також 2 конференції проводили з виходом наукових збірників. Також Володимир Гнатюк і Богдан Лепкий. Це 4 імені, які я їх постійно пропагую. Доля тісно пов'язала родину Барвінських із сім'єю Крушельницьких. Вони часто гостювали одні в одних. Батько Василя був хрестним братові Соломії Володимиру, а мати – першою вчителькою знаної славетної співачки. Приятелював із Соломією і Василь.
І останні роки життя, це нам казати листопад, осінь Василя Барвінського і Соломії Крушенецької, це тісно пов'язані їхні долі. Цей важкий період для нашої України, для нашої української інтелігенції. До 125-річчя від дня народження Василя Барвінського обласний краєзнавчий музей приурочив випуск тематичного поштового конверту «Василь Барвінський, 125», зазначив директор закладу Степан Костюк. Фонд Василя Барвінського у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї нараховує 59 одиниць збереження. Це частина взагалі фонду про родину Барвінських. Основу складають, звичайно, матеріали про Олександра Барвінського, а Василя Барвінського теж виділена певна частина матеріалів. На святковій академії діяла книжкова виставка «Не підлягає забуттю», де представлена література про життєвий і творчий шлях знаного композитора. Далі вже ці інші, такі, ви бачите, книжечки Василя Барвінського, отакі тонесенькі хорові твори, українські народні пісні для фортепіано, прелюдії, фортепіанні п'єси. Ці всі вже книжечки видані були пізніше і підготовлені до друку нашим кандидатом тоді ще мистецтвознавства Олегом Степановичем Смоляком. Вони видані в нас в Тернополі. Академії, приуроченої до 125-річчя Василя Барвінського, звучала музика, пісні композитора у виконанні студентів і викладачів вишу. Тетяна Кульбіда, яка виконувала дві колядки в його обробці, каже, що захоплюється творчістю Василя Барвінського. Я навчалася також в музичній школі номер 2 його імені. Любите твори Барвінського? Люблю, чому ні? Мені досить цікава гармонія, така неординарна, можна навіть сказати, сучасна. Сьогодні виповнилася 64-та річниця від дня народження основоположника української естрадної пісні Володимира Івасюка. 4 березня 1999 року у Чернівцях відкрили меморіальний музей видатному композитору і поету. А в цьогорічний день народження у будинку, де народився автор «Червоної рути», журналіст Роман Островський представив вернісаж світлин. Він зараз з нами на телефонному зв'язку. Вітаю вас, пане Романе. Скільки світлин на виставці? Ця фотовиставка рідкісних фотографій, фотографії, які сьогодні я вперше виставляю саме тут, у місті Чернівцях. Чому саме в Чернівцях? Тому що тут і народилася «Червона рута», тут і знімався фільм. Дуже багато тут друзів було, таких, які навіть не думали, що можна зустрітися через 40 років у Чернівцях. І я хочу назвати і дует-писанка Оксана Савчук, Іван Ковацюк, і Раїсу Кольцю, яка знімала фільм «Червона рута», співала українські, молдавські, навіть російську пісню, і прийшлося там заспівати для того, щоб цей фільм вийшов на екрани телебачення. Тут зараз представлено понад 30 світлин. Перші я випустив диски з цими світлинами. Головні герої фотографії одержали ці диски для того, щоб мати собі потім на пам'ять. Для програми новин ТТБ Роман Островський з міста Чернівці. Дякуємо вам за можливість долучитися до святкування дня народження Володимира Івасюка. А ми продовжуємо наш випуск. Пам'ять відомого земляка, поета, доктора економічних наук, професора Володимира Вихруща вшанували в Тернопільській загальноосвітній школі номер 17 з поглибленим вивченням іноземних мов. Про це дивимось далі. У далекому 1934 році у Августівці Козівського району у просторій селянській родині народився Володимир Вихрущ, який згодом прославив наш край не лише своїми віршами, а й науковими працями. Уже 10 років Тернопільська школа номер 17 з поглибленим вивченням іноземних мов виборює право носити ім'я Володимира Вихруща, який є для навчального закладу взірцем патріотизму та любові до рідного краю. Дуже важливо, щоб людина була гармонійно розвинута. Цього ми намагаємося досягнути в нашій школі. І ця постать Володимир Павлович Вихрущ – це людина, яка унікальна. Унікальна як економіст, як
поет. Не кожному економісту вдається володіти словом. А тут два поєднання, воно ніяк не могло не привернути увагу. Ну і звичайно, що ця людина входить в сотню найвідоміших представників нашої землі. І безумовно, ми не могли не звернути на неї увагу. Ну і безумовно, постійне спілкування із Анатолієм Володимировичем Вихрущем. На урочистостях «Синівська вірність» учні та вчителі навчального закладу декламували вірші, співали пісні на слова Володимира Вихруща та обговорювали сторінки з його біографії. Син Володимира Вихруща Анатолій зазначив, що пам'ять про його батька, яку несуть скрізь роки учні 17-ї школи, дуже важлива. Адже тут оживають рядки його віршованих творів, мелодії його пісень. Дозвольте подякувати дирекції 17-ї школи. Вони завжди так вміють по-людяному створити атмосферу творчості, так згадати батька, бо є пам'ятники, а є пам'ять. І вони створюють атмосферу пам'яті. Я вдячний батькові, я знаю, за силу духу, можливо, за якісь елементи порядності, які я стараюсь ніколи не порушувати. Але насамперед, я думаю, сьогодні треба відробляти людям, які пам'ятають. Новина на сьогодні. Світлого весняного настрою бажає вам канал ТТБ. Залишайтеся разом з нами і до зустрічі у наступних інформаційних випусках.